Сьогодні криворіжці попрощалися з загиблим від ворожої атаки Вадимом Тімохіним. 54-річний провідний інженер Північного комбінату став жертвою російського обстрілу Кривого Рогу 8 липня. Я працювала в Оксі останні 7 років. Іменно з Вадимом. Я інженер-електронщик і він електрик. Я займалася обладнанням. І дуже часто спілкувалися з хімічок, тяжі. Дуже гарний хлопець для мене він. Він навіть молодший мого сина. Вони жили там біля нас. І дуже часто бачили його з дівчатами. Довго дітей не було тут. Відразу дві дівчинки, одна залудна. Завжди такий улипчивий був, приємний, оптимістичний. Важкі спогади про події 8 липня досі не полишають жінку. Я в цей час їхала з лікарні з Тисячки. Я дійшла до остановки, телефон красний, всі дзвонять, всі розказують. Тут сльози, істерика. Дзвонила сусідям, наш дом близько дуже. Подзвонила сусіди, каже, дом цілий, але всі налякані, бо такий дом ходуном ходив. Було дуже гучно, лячно. Ну, а потім, коли стали визначати, скільки загиблих, скільки поранених, то це взагалі був шах. Ми досі не можемо відійти від цього. Ця втрата непоправна для родини і важка для підприємства. Ми працювали з Вадимом на Північному ГЗК наприкінці 90-х, на початку 2000-х років. Ми з ним товаришували, він дуже обізнана людина, дуже розвинутий був. Він багато читав, багато знав, у нього було багато ідей, і він мог руками зробити щось таке неймовірне. І ну, він завжди був на такому позитиві, і, ну, вів за собою людей, які були поруч. Дарія – подруга родини загиблого. Розповідає, Вадим був дуже турботливим батьком. Багато часу проводив з двома малими донечками. Наші діти ходять до одного садочку, так ми познайомились з його дружиною. І він, в основному, він водив Мілочку в садочок, бо є ще одна дитинка. Мілочка завжди казала, що він у мене фокусник, він книжечки читав їм. Того дня, розповідає Дарія, всі рідні і друзі чекали звістки від Вадима. Ми його шукали, ми дзвонили до знайомих, аби знайти з ним якийсь зв'язок. Ми думали, що він, можливо, піде до машини, але виявилось не так. Його намагались врятувати, але в нього була велика крововтрата. Він був дуже світлою людиною, він завжди посміхався. Вікторія Добровольська, Артем Кравченко. Цей день.